Слава Збройним силам України! З вами Северин Стецюк, Євген Балан, Роман Чаниш. І це 11-й випуск Бункерного подкасту. Роман Галичаниш. Галичаниш. Це він сам про себе придумав, так. Якщо що. Ми можемо вже перейменувати наш подкаст? Так, можемо, до речі, перейменовувати наш подкаст в 3БК або... Трибугая. Трибугая або 3БК. Коротше, така річ, що... Квартирний подкаст тепер. Так, наші подкасти, вони от залітають, незважаючи на те, що вони досі мали низьку аудиторію, але коли вони залітають на холодну аудиторію, їх чомусь от обирають найбільше оці читачі новин. А читачі новин, це переважно аудиторія жінок 55+, 55, 65 і 65 і старші. І вони відкривають наш подкаст і починаються оці летіти десятки цих коментів. Три бугая, чому не на фронті? Так що, да. Думаємо, що пора вже з брутального футболу сходити і починати свій новий канал. І майстри по дронам можна, до речі, теж відосик записати. Так, і, до речі, як ви знаєте, всі наші відео ми робимо для 80-ї бригади. Це відео також виходить в їхню підтримку. Ми продовжуємо збирати кошти на дрони. Тому реквізити, карта, все в описі. Так, нарешті 11-й подкаст. Була в нас велика перерва. Ну, мені здається просто, що от завжди найважче робити от перший, 11-й і 101-й. Перший – це завжди, от, як знаєш, як перший. А 51-й? От не знаю, от побачимо, чи буде. От зараз вже має піти, нормально, зараз має піти знову накатом. Бо перший от подкаст, це от як перший секс, знаєш, не йде, нема, потім зробив, і вже зробив. 11-й це вже знов складно, бо 10 то як, ну, якийсь серіал тобі здається, ти вже зняв як сезон, вже зняв. Це вже такий майлстоун, скажімо так, до чогось дійшли вже 10 випусків. Ну, а 101-й ти вже думаєш, тобі я вже сотку зняв, що я ще нового можу зробити, вже криза віри, криза вже просто там, вже корона. Така, там. Ну, правда, є люди, яких ЧСВ виростає після меншої кількості подкастів, але це зовсім інша історія. Да, будемо сьогодні говорити, і ще одна річ, яка нас мотивнула зняти, це нові прильоти по Україні. От. Я, до речі, про інше ще на рахунок назви. Ми ж зараз вже не... Можемо казати, що ми в бункері? Чи ні? Мені здається, що ми вже трошки не маємо морально. Вже трошки не в бункері. Та, до речі, це ще одна... Не в бункері, трошки страшно. Ще одна причина, по якій не виходив бункерний подкаст, відповідала наш бункер. Бо тут, до речі, з вікна видно наслідки, насправді. Але, слухай, стало набагато легше. Раніше, ну, ти в бункері сидиш, ну, та, типу, були свої переваги, наприклад, не чути вибухів. Були свої мінуси, не чути вибухів. Тобі треба дзвонити і дізнаватися, там, алло. А тут виглянув вікно, от буквально сьогодні, вчора кожен день прильоти, вибухає, все поруч, дуже зручно. І я, коли перший раз вчора нарешті почув нев'єбєнний прильот. Вітаю. Привітайте, будь ласка. Да. І ми так зізвонилися, ну що, пора писати бункер, да? Так, пора. Цей день настав, ми пишемо 11-й подкаст. Так. Друзі, заважала нам тривога сьогодні, бо ви зібрались, а я з свого безпечного місця не хотів виїжджати в тривогу, щоб потім в пабліки відоси не скидувати. Їду на машині, оу! Ти кружечко записуєш, пошла. Такі ракети літають. Так. Та, тобі ж небезпечно бути свідком якихось прильотів, прям дуже близько, бажано. Так, взагалі бажано. Так, вчора почув, хватило. Але бачиш, навіть тут. От це, до речі, наш 11-й випуск, він демонструє, наскільки вся русня, пітун, наскільки вони промахуються, бо вони кожен раз нас мотивують на щось нове. Так, як і всіх українців, в принципі, мотивують ненавидіти русню, донатити. Всі, думаю, на притулі скинули на дрончики. Ні. Чому притулі? Я собі богохульники. Ми маємо свій невеликий благодійний фонд, на який закликаємо всіх скидати на дрони. Ви притулі скинули? Ні, ну то чекай. Я взагалі дуже дивна людина, тому що я на якийсь момент зловив себе на думці, що я кидаю донати зі своєї одної карти на іншу. Знаєш, та, яка сам собі донатів, на монобанку сам собі кидає. Ну, задонатив сам собі. До речі, у мене ситуація була, коли в мене ж день народження, хто не знає, в день з пітуном. От, і Василь виклав пост на брутальному футболі, що сьогодні там Северина, творця брутального футболу, кожного року. В смислі? Це що, не ти головний? І Вася такий кожного року, да, це ж я головний. Але завжди на 7 жовтня згадую, що ще є я. І виклав пост, що в мене день народження, і що я прошу, типу, на днюху скинувати на 80-ту бригаду на дрони. І зразу полетіли ці коменти. Та, блядь, комусь ноунейму скидувати? Ліпше піду пиво вип'ю. Жесть. Але скільки залетіло? Ну, щось залетіло. Залетіло, до речі, так. В нас було, перед моєю днюхою було 57 тисяч, і в результаті 75 плюс. Тобто, такого непоганого ми зібрали 18 тисяч. Більше 18 тисяч. Ще трошки і мавікомбо залітає. Стало краще. В прямому значенні залітає. Так, але я нагадаю, бо в нас ще є війна і подкаст, футбольні подкасти, я там розповідав про те, що ми зараз знайшли друзів наших таких волонтерів, які нас підтримують в Штатах, і вони шукають, вже познаходили використовувані мавіки. Ну, американці собі купують, вони як нові насправді. Тобто вони там вилетіли два рази і немає що з ними робити. Знімають оце, коли дисками кидають вдома. Фрізбі. Фрізбі? Так. Хай буде фрізбі. Хай буде, бо я не впевнений. Так, ну от вони 2-3 рази зняли такі штуки, і потім він, коротше, там лежить в шафі, їм нафіг не потрібен ці мавіки, тобто вони продають їх набагато дешевше, і ми сподіваємося, що ми отримаємо вже від 80-ї бригади, нас Тара дивиться, будь ласка, підготує нам цей лист нарешті. І ми от думаю, що не один мавік комбо, а постараємось 2 або 3 за ці кошти закрити. Коротше, організовуємо свій ленд-ліз. Да. До речі, слухай, розкажи мені... Так, ми домовилися, що ми таку штуку ще проговоримо. Що взагалі от відбувається з 80-ю бригадою в плані волонтерства? От реально ми з тобою говорили, що скільки не дивишся от там на «Повернись живим», на інші фонди, типу, дуже мало, от що фонди передають щось для 80-ки. І ми самі знаємо, що вибити, типу, якийсь там лист, що-небудь там, це супер складно. Чому 80-ка така неподвіжна? Та я не знаю, вони такі трошки трошки боги бюрократії. От вони боги війни і боги бюрократії. Тобто, ну, вони думають, не знаю, вони просто настільки ахуєнно воюють, що що там нам хочете? Хочете, ну передавайте. Ну, хочете, передавайте. Та якось так. Так, бо була історія, яку розказував наш Роман, який також передає дрон. Він розказував, що він якраз на медичну роту якусь мав передавати. Хлопці його попросили передати, що треба корча. І вони привезли такого нормального корча, все, і йому треба був документ від командира. І він дзвонить, каже, там ваші пацани попросили, я от привіз, треба лист. Він каже, а мені не треба. Пацанам треба, хай пишуть. Каже, так треба від вас. Тоді я передаю на іншу бригаду. Сумщину передавай. Так, так, це потужний аргумент. Це кому треба взагалі? Ну, то добре, шукайте листи далі. А що, не може якийсь там, ну, хтось з низовішого рангу, типу, все зробити за комбрига і такий, ну, от подайте, будь ласка, типу, оцей папір просто передайте і все. Ну, розумієш, часто от починається, це цілі 9 кругів ада починається. Ну, тобто, йде знизу, пусть вже все зробили, комбриг на місці не сидить. Ну, це апріорі. Щоб комбрига зловити, це, якби, це ще теж треба дуже постаратися. От. І тому, розумієш, зробили, все зробили, камбріга нема, камбріг десь на виїзді. Умовно, допустим, камбріг на виїзді, через тиждень він приїжджає, а взагалі бригада десь переміщається. І, ну, які вже листи, блядь, там збирається майно, хуйо-майо, блядь, машини, пожитки, карімати, спальники, рюкзаки. І от і починається оцей такий контрольований хаос, і, ну, якось так. І наскільки то тяжко пояснити людям, особливо за кордоном, коли ти там тримаєш зв'язок з волонтерами нашими за кордоном, з діалогами, вони такі там кажуть, ну, коротше, треба там лист від бригади, на завтра підготуєте? Якщо наступний рік підготуємо, то буде добре. Такі, так що так довго? Та давайте вже скоріше. Цивільним людям, а тим більше вестернам. Це зрозуміти, це просто нереально. Це неможливо пояснити. Так, і ти кажеш, ну, розумієте, зараз там пацани йдуть в наступ, там от те ж таке, що там переміщення, війна, розумієте? Ну, це не буде на завтра. Точно не буде? Ні, ну якщо візьмуть Сватово, ну, до 12 сьогодні, то може будуть мати якраз перекур, зроблять документи. Ну, це ж одна бумажка. Так. Ну, як ти кажеш, у нас міста беруться по вихідних, ти замітив, розкажи про цю тенденцію, бо чесно, я якось, ну, ти мені сказав, я не задумувався просто реально. От розкажи, як ти дійшов до цього аналізу. Ні, ну реально, є така просто штука, що я взагалі, от відколи почалась війна, для мене днів немає, для мене що понеділок, що субота, що неділя, взагалі якось змішалося і просто якось... Ти просто не працюєш по графіку. Ну, ще й не працюєш, так? А, ну, в принципі, не працюєш. Тому в тебе воно все і змішане. Що я знаю? От я знаю, що є субота-неділя, бо там матчі, І я знаю, що типу, в ті дні в основному типу, в мене цей. Тому воно в тебе і змішалося, я думаю, в першу чергу. Ні, в мене навпаки, я знаю тільки, я дивлюсь календар, і я знаю, що контент не можна викладати на YouTube в п'ятницю. От я намагаюся цього уникати, але кожен раз виходить так, що я кладаю в п'ятницю, і в п'ятницю контент от вбивається. Тому що в п'ятницю чомусь на YouTube ніхто не дивиться, принаймні наша ЦА. І субота, неділя, всі дивляться футбол, всі дивляться матчі, це нафіг нікому не треба. 100%. Та, тому, типу, ну, коли ти знаєш, який день настає? Ну, знаєш, що субота, неділя, ми взяли нове місто. Я такий ловлю себе черговий раз на думці, що йо-моє, знов субота і неділя. І русня просто після п'ятниці йде в пройоб жорсткий. І все, і ми субота, неділя, ми йдемо в наступ, і чонько починає просуватися. У них робочий тиждень закінчується. Може так, може їм платять тільки в п'ятницю, такі все. За це нам не заплатили. Це нам не платять. Ми будемо уйобувати. Слухай, ну але дивися, зробили мобілізацію, в якийсь момент я здивувався, бо в нас знов наші чиновники найвищого рангу, починаючи від Зеленського, Резнікова там, і закінчуючи іншими всякими меншими підгавкувачами, типу там Подоляка, і інших не будемо їх називати, але все одно потім пізніше називаємо. Чоловіка Меланії. Чоловіка Меланія. Не знаю. Меланія, мамо. Я не знаю, я так сказав. Ти просто переплутав ім'я. Просто перше ім'я, яке прийшло в голову чомусь. От бачиш. І вони чомусь почали апелювати знову в якийсь момент. От вилізла знову ця стара штука з тим, що давайте, боріться, поборете русні. І я знову, ну, ми вже це пройшли. Шевченка згадали. Чому вони знову, до кого вони знову говорять, чому вони знову сподіваються, що там хтось повстане, буде проти когось бойкотувати. Якщо русня буде якісь протести здійснювати проти Пітуна, це тільки в одному випадку. Якщо вони почнуть проігрувати хохлам. От якщо вони проіграють війну хохлам, тоді реально там можливо якийсь бунт. Там збереться під Кремлем і почнеться смута. Кому? Їм? От там тоді буде смута. Да. Це один варіант. І другий, от ми бачили там в них якісь. Ми чомусь це теж в нашому інформаційному просторі це роздувається. Кажуть, дивіться, там, значить, якісь московські мобілізовані, значить, незадоволені, бо їм дали один ріжок до Калашнікова замість двох. Ну от хіба такий момент, що їх от реально пустять там без ріжка навіть Калашнікова, і все. І от, що вони проіграли війну хохла. Все, більше ніколи там ніякого голосу не буде. Більше їх ніхіра не цікавить в тому житті. І вони, ну, типу, це настільки от неці, ти дивишся на всіх їхніх, на їхніх ліберах, читаєш їхні айтішні сайти, оцей знову ресурс, цей псевдоліберальні, ці всякі ніби там про технологічні новини, цей Хабар, там де вони писали, вірніше, цей матеріал написали айтішники, про те, що вони писали письмо этому їхньому, якому, Місустіну, писали, щоб позязя нам зробили бронь від мобілізації. Ну, і їх всіх взяли, хто писали там письмо, коротше, прийшли і мобілізнули айтішників. І вони такі пишуть, що так, коротше, у нас не працює, ми же в правовому государстві, у нас это не работает. Типу, чуваки живуть, ну, настільки в нарні, що ти це читаєш і ореш. В своєму офісі. Це реально, ну, тобто вони абсолютно, це, ну, закритий простір, який ментально, всіляко, абсолютно живе в іншій парадигмі, і, ну, їх просто будуть от вести, Роман мене перед програмою питає, як ти думаєш, як будуть мобілізованих вести? Не к тому відео, їх як скот будуть вести, просто масово всіх зичар, айтішників, всіх разом будуть як скот вести оцих от товарних вагонах. Як це буде круто, коротше, коли в одному підрозділі збережуть це, типа, айтішники і зечари, єбать. Їбіте, знаєш. Путін, знаєш, моя команда по проіграшу в війні. Айтішник, зечара. Отряди Путіна. Звичайний бомж з Білгородської області, просто тіп, якого знайшли на вулиці. Вот. І серйозно мотивований мобік з міліції ЛНР. І ще сподобалося, як вони, типу, протести там якісь були, що сьогодні в 19:00 покажемо власті, що, які ми. Всі нажимають на гудок автомобіля. Я не знаю, я вже не зрозумів, бо деколи вже це настільки такий сюр, я теж це бачу. Може це фейк, але я щось... Я подивився на цей скрін, і ти вже не знаєш, ну, чи це правда, але ти подумаєш про русню, ну, блядь, це і може бути правда. Мені щось крінжно, бо мені зразу згадався 14-й рік і гудки Ахметова, що ми гудім за Донбас з Україною. Це от було десь з того рангу. От, але, ну, добре, наскільки ми просто далеко вирвалися абсолютно в світоглядному плані, це просто... Я, русня вже ж насправді вже якусь Північну Корею, типа, превратилась, або й була. Ну, але рухається в цьому напрямку. Рухається в тому напрямку прям... Слухай, ну але дивися, от просто будуть питати тебе як військового експерта, але в цілому це ж... Ти треба брати окуляри, як Олег Жданов. Олежа, идешь кушать пельмени, Олежа, хватит с этих ютубов уже твоих, до інтернету виключай вже. Вибач, на жаль, ти не виглядаєш як максимально маминкін або бабушкін якийсь синок, і ззаду має бути цей буфет, такий, як з Радянського Союзу. Трошки пародія не вийшла, хіба інтонації. Хіба що так. Може, витягнув. Добре, будуть питати в коментарях. Ну, насправді, це не дуже весело, тому що все одно звичайно, що не весело, кількість мобілізованих величезна. Окей, якщо їх посадять навіть в бляшанки, які їдуть, але не стріляють, або стріляють, або не їдуть. Все одно це проблема. Це проблема, звичайно. Ну, та що казати? Це проблема. Це, по-перше, збільшує часові рамки війни вже апріорі, ну тобто це вже буде довше, поки ми це все перемелимо, але з іншої сторони, я ж кажу, я такий, я прихильник, що і вже би ці, блядь, йобані білоруси вже би те саме. Ну це все просто пришвидшує, мобілізація пришвидшує крах русні. Чим більше ескалації, тим, на жаль, краще. Тим, на жаль, краще, та, ну, блін, я вже... Це так з тими ударами по Україні. Ну, скільки вже лідерів країни недавно сказали про те, що нам передадуть ще більше ППО, ще більше зброї. І краще ППО, так. Тому, опять же, ну, ця його ескалація пропорційно підвищує нам військову допомогу. Ну, тобто, і, на жаль... Да, на жаль, от особливо чомусь це працює з великими трагедіями, да, такими, як там Азовсталь, Буча, Ізюм і от так далі. От коли вестерни, блядь, бачать уже оцю хуйню, от до них починає от уже доходити нарешті. О, блін, дійсно якісь ознаки геноциду, ну треба щось давати, бо капець. Але бачиш, ну, з вестернами питання складніше, тому що потім виходять аутисти, як Ілон Маск. Ну, реально, там він десь на якийсь одній з програм себе визнав аутистом. Ні, ну може може його накурило на тій програмі, але він так і казав. Але ну, це один з представників, та? Тобто Маск трампіст. І от в цілому от захід, та, як ми їх називаємо вестерни, там є от популярність і мода там на лівизну ідей і на правизну. Тобто і ті популісти, і ті справді от, постійно дрочуть на русню. Тобто, якщо взяти там, умовно, там, Францію, Лепен, так, там, вони всі абсолютно прихильники русні, вони, для них Росія – це от щось таке, це для них якесь таке напівбожество, це країна, яка завжди є таким bad boy, тобто це та країна, яка себе протиставляє всьому західному світу, і всі вони, оці от бунтарі такі західні, вони себе асоціюють з руснею. І для них, коли русня починає скавуліти і починає отримувати люлей, для них їхній світ починає руйнуватися. І тоді от вони виходять в публічний простір і починають казати про те, що, блін, давайте як-то договарюватися. Захищати те, що вони жили. Це от якась їхня також, цих вестернів, це захисна реакція, певна, на події, які відбуваються. Бо, ну, руйнується весь світ. Для них Росія – це оцей форпост, який їхнього світу. Та? І для ліваків, і як це не дивно, і для праваків Борусня дуже класно грає от на цьому полі. Тобто вона змішує різні сенси, маніпуляції, і тим вдається, власне, підтримувати. Але я би тут просто єдине, що, ну, якщо брати твої приклади, ти сказав про Лепен, да? Але я от все-таки їх би розділив, тому що от Маск це, там, скажімо так, самодостатній аутист, ну, а Лепен, погодьтеся, що вона куплена. Ну, тобто, деньгами підігріта. Я ж не думаю, що я не думаю, що вона прям ідейна, ну, тобто... Чуть-чуть ідеї, 20% ідеї і 80% бабла роблять свою справу. Бо я думаю, там вони, ну, і партія фінансована також русньою. Ну, слухай, в кожного в будь-якому разі зав'язано з русньою щось фінансово. Та я собі, ну, не виключаю те, що Маск, який має дуже багато, там, скажімо так, з владою Америки, та, має дуже багато незістиковок і не може домовитись часто про деякі запуски, про використання деяких космічних аеродромів. Та? Можливо, він розраховував, що він зможе, наприклад, там домовитися з Байконуром тим же самим. Та? Тобто, там, ну, навіть питання по Старлінку, яке він там розказує, хоча, знову ж таки, багато джерел які аналізували суму, яку він там назвав, що він $80 вклав там Старлінків в Україні. Насправді кажуть, що це типу супер узагальнена сума. Ця сума, напевно, скоріше вся. Тобто це і від його компанії, і від допомоги уряду. І то навіть це, типу, завелика сума. Тобто, скоріше за все, що там йдеться десь про 30-40 мільйонів доларів. Ось. І, ну, ймовірно, що там чимало є, так? І інвесторів, в тому числі руснявих, або з російськими бабками. Звичайно ж, там не тільки все там на ідеології зав'язано, але... Або, можливо, це такий теж, як мінімальний, він грає там своєю владою, типу, знаєш, ригнув херню, типу, ну давайте, я не буду ригати більше таку херню, але запущу там, коли я захочу, умовно, на нашому, ну, на штатівському космодромі. Так Маск завжди так робить, насправді. Якщо подивитись, він завжди грає на різних таких темах. Тобто, напевно, навіть якщо Твіттер би існував в часи Другої світової війни, то він би, напевно, на темі Голокосту би хайпував. Ну, типу, це один з таких персонажів. Я знайшов цитату, де він каже, буквально за кілька днів до цих його висерів в Твіттері, де він каже, що ми не будемо там блокувати на рівні супутникових зв'язків РТ, Russia Today, бо це круте видання, топ. Вони, я їх читаю. В них чимало раціонального, і ну, вони пишуть речі, які мають зерно. Все. От, будь ласка, дивіться, от людина читає РТ, от її твіти. Так. На цьому все. Воно настільки токсичне, да? Я хотів підняти це і трошки поговорити за то, що вже читаєш, і от навіть я вже там супер обмежився там 1, 2, 3 пабліка, типу, руснявих, типу, знаєш, бо от ти вже настільки читаєш, воно, по-перше, типу, бісить, і вона ця пропаганда, вона прям, вона дуже отруйна. Ну, типу, насправді, не знаю, типу, чесно, не хочеться навіть експеримент робити, типу, щоб тиждень почитати це от нон-стопом, типу, ну, вона прям отруює реально мозги. Знаю, і мене дуже, типу, ну, мене і бісить, типу, підриває, знаєш, деколи, коли це почитаєш, і чомусь на серйозні щі це починаєш, десь на підсвідомому рівні ти чомусь це навіть, типу, сприймаєш, знаєш. Мені здається, що вона працює так, що, наприклад, є прям абсурдні новини. Але ти, типу, в підсвідомості розумієш, що ну не може бути все абсурдно. Типа, все одно вони мусять там вкладати якесь зерно правди. Ну, і ти деколи між тими рядками можеш собі подумати, що бля, ну тут, типу, може бути правда. І от це може тебе, типу, збивати. Але треба ставитись так, що, ну, типу, ти читаєш, щоб поржати, і там, не знаю, більше, ну, там, так, нічого такого але, не витягуєш. Ні, я ж кажу, да, ти читаєш для того, щоб поржати, але якщо ти там, умовно, от, нон-стопом, чи так будеш читати, то тебе може і здвинути, мені здається. Це як читати Гіркіна. Нема такої думки. Ну, ні, ну, от мені, типа, єдине зі всіх, от мені заходить Гіркін, бо от він взагалі на мене, якби, не цей, ну. А ти ж розумієш, що його зведення, типу, то, що він там розказує по фронту, там теж може бути, типу, багато... Та там і є. Багато і ПСО, і звичайно, так далі. Звичайно, і своя пропаганда. І він розуміє, що там велика аудиторія в нього вже в Україні, яка його читає, типу, по рофлу, бо він там обсирає владу і так далі, і, типу, там розказує, що вони насправді там програють на фронтах, але я думаю, що поміж того там дуже багато, типу, того, що насправді не є так, але він все одно це пропихає, типу, тому що вже знає, що його читають в Україні і так далі. Ну, Гіркіна ми любимо почитати, і в нас люблять почитати, тому що, перш за все, тому що він смішно, а по-друге, критикує нібито Кремль. Але з іншого боку, це людина... Він не критикує Путіна. Це людина, яка страшніша за Путіна. Він страшний, тобто, для нас. Тому що вони, ну, справді, тобто будь-яка ось така примітивна фашистська влада, яка збудована на корупції, вона набагато більш вигідна, ніж справді ідеалістична влада, от така вже більш з нахилами російського імперського націоналізму і російського нацизму, як Гіркін. Та? Тобто це люди, які, ну, принаймні артикулюють те, що вони би там всіх розстрілювали, в себе, зокрема, та в Росії, хто би там не виконував якихось наказів, і ми би почали воювати по-настоящому. Тобто це взагалі істоти, які можуть насправді зробити в якомусь майбутньому, ближчому, чисто теоретично, революцію в Росії, так? Тобто ця опозиція російська, і ми будемо мати ще більші проблеми. І стане гірше. Тому не кожен той, хто в Росії, взагалі, хто в інформаційному полі, будь-який росіянин майже, який критикує Путіна і його владу, це, ну, наш ворог. Там є якісь мислителі, філософи, психологи, кожного разу вони навертаються. Ну, я вже не кажу там про таких чучел, там, як Кац, ну, тобто це, ми вже з цим давним-давно. Просто чучело. Це, та, це максимальні нікчеми, по-перше, по-друге, це особи, які от грають якраз на настроях вестернів, і просять в них подзязя грантики, от, і будуть отримувати там, от, в тому числі, Нобелівські премії. Але, слава Богу, що український кібербулінг класно працює. Твіттер несеться. Твіттер несеться, і взагалі, от, знаєш, от, в Твіттері, знаєш, завжди Твіттер — це була така спільнота фріків, а ти зараз дивишся, а наша влада часто от перетворилась в твіттерян таких. От деколи, коли там, чи виходить Таніло, чи найде коли Зеленський, вони от прям дуже класно глушать, і ти такий дивишся, блін, те, що колись здавалось, ну, якимсь максимально там, локальним чимось, там, де молодь собі просто рофлить, причому радикальна молодь, тепер це дійшло до... Максимально неможливо було таке почути від державного діяча. Тепер базюра просто вилітає зі всіх сторін, і це дуже здорово. Але Путін — це взагалі прекрасний президент цей час. От для того, щоб зруйнувати Росію... Це герої України. Герої Служби безпеки України. Богдана Хмельницького. Для того, щоб зруйнувати Росію, кращого персонажа просто не придумаєш. Ну, все робить Макс. От є там 10 варіантів, там, як там, воювати з Україною, от вони вибирають там найгірше. Вони вибирають 11, який взагалі в голові не вкладається. Слухай, так це реально і ПСО, яке працює. Я бачив на повному серйозі, може ви також бачили, може на Тіктоці вам випадало, бо на Ютубі є відео. Я чомусь думаю, що його автором є харків'яни. Харків'яни просто обожнюють конспірологію. І там розповідається, або генерал СВР. Ти сьогодні просто навалюєш якісь суперлокальні рами. Так, і це от чувак, який, типу, зробив відос, який залетів нам на величезну кількість мільйонів відео. Вже не пам'ятаю, скільки ж не набрехати. І там розповідається в цьому відео, що от Пітун, коли він був там на сході Німеччини, коли він там служив, значить, його там завербували, західна розвідка, і він отримав завдання, з яким він мав прийти до президентства України. Він мав прийти, може і так. Хто знає, чим це закінчилося. Так, він має прийти до президентства в Росії, і після того його от планом мали бути от всілякі такі дії, там, щоб розпочати війну, і це все вкладалось в парадигму цього, як це називається, мірового правительства і рептилоїдів. Воно мало призвести якраз до війни з Україною. Через війну з Україною Росія мала бути знищена, і агент Пітун, він якраз це от сьогодні виконує це саме завдання. Тобто, і ця операція називалась «Удав Пітуна». Бросок мангуста. Тобто, не дарма саме в Мюнхені була ця легендарна Мюнхенська конференція з Пітуном. Так його ще Степан Бандера, напевно, я думаю, десь там. Я просто відео до кінця не стягну додивитись. Але я думаю, що там, можливо, син Степана Бандери якраз і завербував Путіна. І Пітуно було обіцяне політичний притулок в Аргентині. Чому? Згідно цієї теорії. В Україні. Йому поставили пам'ятник. Коротше, прикол. Я десь в червні місяці чи в липні, мабуть, зробив таке дослідження для себе, коли нагороджували там масово цих голів облдержадміністрацій, мерів міст. От, бо в мене трошки там бомбануло, там тоді нагородили... Коли подали Кіму, там, от всім... От Кіму дали Богдана Хмельницького, а Сінкевичу, цьому меру міста, дали щось там інше за мужність. Я такий думаю, блін, типу, мер міста насправді набагато більше мав проблем, тому що Кім, ну, це такий клоун, який просто там відіграє класно на камеру. А мер міста, ну, в нього... тобі нормально зараз. Давай, туди! Закраша. Зустрінемося в коментах. Мразюй. От, і я думаю, ну, блін, окей, я розумію, що таким хайповим персонажем дали, потім дали там також голові Сумської ОВА, так, і там також смішно, тому що Сум взагалі всі повтікали, там просто мужики звичайні, які роззброїли там воєнкомати, вони там теж розповідали, от зараз вже, коли багато репортажів роблять, як вони там роззброювали склади, брали там все, що було, там ЗРК, калаші, і просто відбивали вручну. Займалися захистом самі. Так, займалися захистом самі, і зараз їм, до речі, прилітає, тому що тепер треба розповісти, чому вони роззброїли склади і відповісти за все, що вони відстріляли, і де зараз ця зброя. Так. І вони там, ну, просто рахуються як якась там ТРО, якісь там взагалі добровольчі підрозділи, і в місті там не було дуже довго поліції, в перший там блокпост з'явився поліцейський, потім вже аж після деокупації через 1,5 місяці, і потім поліцейські говорили цим чувакам, що ну, ми поїхали з міста, спеціально ми зробили вам краще, щоб русські не захопили машини поліцейські. І як ДРГ не використовували і не вривалися в місто. Від маски, які ми заслужили. Хуйова від маска теж від маска. Тобто ми не лишилися в місті разом з вами, не стояли, а ми забрали машини от, і виїхали на Черкащину. Щоб вони не дісталися ворогу. Ну, коротше, і цим от чувакам голови ОВА, ОДА, їм подавали там, значить, ці ордени Богдана Хмельницького. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеню він дається за... Взагалі орден Богдана Хмельницького він дається за внесок в... суверенність, територіальну цілісність України. Тобто, коли ти здійснив щось, що, власне, посприяло тому, щоб Україна втвердила свою територіальну цілісність. І так просто по списку пройшовся, подивився, хто коли-небудь його отримав. Ще раз нагадаю, що це було влітку, це було в червні десь, так, всередині червня. Нарешті. Я це просто сьогодні згадав. Патрушев. І там був Патрушев. Патрушев, який, до речі, може і розглядається також як один з наступників Пітуна, і про якого говорять, що він взагалі ледь не ідеолог от цієї війни, і який там от в цих от каналах а-ля оцих от, які ти назвав, я не буду називати, його подають, що він там взагалі ледь не перший чоловік війни, і ледь не один з перших, хто намовив Путіна почати війну. Смішно, намовив Путіна почати війну в Україні. Це ж підтверджує тезу про те, що Путін має зруйнувати Росію. Тому що вони зараз впливають на відновлення територіальної цілісності України. Так. Тому що була окупація, а тут якраз... А тепер йде офензива, все правильно. І Патрушев, і Кучма знав, і ще тоді на Патрушева мало героя України не дав. Кучма теж бере участь в цій операції. До речі. І Патрушеву тільки в червні, от якраз цього року, 22-го, напевно, так само, коли Кіму там давали цього Богдана Хмельницького, передали, от, там Патрушев. Давайте в нього заберемо, а Кіму віддамо. Да, по списках подивилися, йоп, твою мать. Тоже свідки 24 лютого. Взагалі, Патрушева, взагалі от цікаво, скільки зараз іде війна, скільки відбувається речей там попри війну, тому що немає просто на це часу. Там, наприклад, як от була там справа з Шевченком, там, який голова Нацбанку, спочатку він каже, що він іде у відставку, бо в нього погано здоров'я, і наступного дня вилітає інфа про те, що чувак... Мене хотіли звільнити, на мене тиснули. Та, що чувак насправді звинувачується чи підозрюється в розкраданні там 200 з чим-то там плюс 100 мільйонів. Історія там з суддем касаційного господарського суду, який взагалі має російське громадянство. Я нагадую, йде 8-й місяць війни. Тобто скільки всього вилазить. Зараз знову насиплять в коментах, бо в нас не 8-й місяць, а 10-й, 9-й. 9-й вже. Так, да, будь ласка, хай сиплять. Я візьму і ставлю цитату Арестовича, що АТО – це був курорт. От ідіть, будь ласка, це сказав сам Арестович. На секундочку. І Женя такий, о, йому їбаків давайте. Женя зразу згадав свій курорт. Так. Луганський аеропорт-курорт. Так, десь отут от. Женя розказував про курорт в АТО. Так, тому залітайте, подивіться. До сьогодні не можу відійти від тих спогадів. Звісно. Від того курорту. Патрушев. Фейерверки, дискотека. Слухай, взагалі, от можеш розказати в двох словах, ти просто медик і десант. Так. От як це? Просто для мене це ти або медик, або ти десантник. Що таке медик-десантник? Як це взагалі? Та ні, в кожній бригаді є ж свої підрозділи, там інженерно-саперна рота, медична рота, рота матеріального забезпечення і так далі. І тому, звичайно, там... Інформаційного забезпечення. Нас багато хто, до речі, воює, а потім виявляється, я веду сторінку на Фейсбуці бригади. Да? Є інформаційного забезпечення, є і ПСО, але то вже не в дешеве. От. І, звичайно, той, хто служить в там, інженерно-саперній роті там, чи батальйоні, то він інженер-десантник, а я медик-десантник, артилеристи-десантники. Що? Типу, я медик-танкіст теж? Як це медик-танкіст? Я так само, як і медик-десантник. Ні, добре, є ж, звичайно... Я не знаю штату танкової бригади, але в танковій бригаді, звичайно, теж є там своя медрота. Це медик там, Ну, але, опять же, там медики на танках не їздять. А я медик, який десантувався, ну, так же ж, як і всі. Тобто, ти медик без аптечки, але який десантується? В мене, до речі, є стрибок з медичною сумкою. Ну, а це, типу... А що в сумці було? Блядь, зеленка, нахуй, вата. Русаків на собі. Бинт і всяка херня. І пару шприців, і резинові джгути. Але реально я згадав собі цю історію, бо тоді мій командир Сухарєвський, і от він мені... Це Герой України. Це Герой України, та, нагадую, командир зараз 59-ї, моєї ж гайсинської бригади. Це теж... Моєї, бо ти з Гайсина. Це теж прикольно. Ну да, моєї, бо вона з Гайсина, та. І я пам'ятаю, що, ну, я ж був санінструктором, в мене був, якщо бачили десь, от в Русні по цю пору зараз такі сумки, оці Савкова, просто сама звичайна сумка з червоним хрестом, з звичайною лямкою і, коротше, Савкова херня. І я був з цією, ну, я був звичайно, бо на кожен полігон я брав з собою цю сумку. І от ми виїхали на стрибки, я так стою з тою сумкою, і Сухарєвський мені каже, так, пригай з нею. Я такий, а що так, а що можна? Він каже, звісно, ну ти ж медик, типу, як, ми зараз виконуємо завдання, ми десантуємося, ти мусиш мати з собою сумку. І да, вийшло, там співробітники повітряно-десантної служби мені допомогли це все. Ну, я отак. Отак її вдів через це, тут ця вся підвісна система парашута, і опустив її, виходить, розпустив повністю лямки і опустив її, вона в мене була під запаскою. Ну, бо запаска тут спереді в тебе, а сумка була отак от під запаскою, і нормально я стрибнув досить. Зеленка не порозліталась. Получилось. Ні, на базі була. Ліпше б розлетілося. А з чим ви взагалі йшли, я не знаю, там березень, так, 14-го чи квітень 2014 року, от медик 80-ї бригади, так, що він має з собою? Та я вже, в принципі, от тільки що описав. Ну, це була максимально зеленка, совєтський ІПП і резинові джгути. ІПП це що? Індивідуальний перев'язочний пакет. Ага. Та ви вже всі бачили, ну, з чим 80-ка і я йшли в 14-му, з тим іде в 22-му Русня. Та вже і з тим, мені здається, навіть не йде. Йде, того гамна хватає, та, слава, і хорошо. І це дуже добре, я задоволений цим. Побільше резинових жгутів, які рвуться, і свинособачки стікають кров'ю. Отакі от ми. Хохлаї звірги. А коли вже почали появлятися, ну, нормальні жгути оці, як на кат? Ну, коли... Ой, кати. Коли появились кати? Вже, мабуть, ну, в 15-му році десь. Або в кінці... Це вже держава почала забезпечувати? Та яка держава? Та де, ні. Це все, ну, все волонтерське. Коли почався оцей потужний рух, ну... Нам то в аеропорт особо і передати не могли, ніхера, звичайно ж. Прийшлося жгутами керуватися. Та-та. Добре, що тоді не пригодилося. Але да, потім з цим розвитком, потужним розвитком волонтерського руху, то вже от почали з'являтися турнікети нормальні, хороші, ізраїльські, ІПП, ну, бандажі вони називаються, але це теж перев'язочні пакети, всякі різні. Та і приходило, я так розумію, що тоді ж і Захід почав підкидати такі штучки, тобто і джгути, і американські, ізраїльські перев'язочні пакети. А, сухпайки американські були в аеропорту, це топ. Охрененні. Босі і голодні повністю не були? Ні, тільки босі. Да. А ми ж записували то відео, тому що тут же ж, як завжди, зрадонька понеслася, і псо класичне, яке, блядь, воно не переводиться, воно зараз, і буде, про оце от, про голі босі і так далі. Коли ви записували коли відео, що все нормально. Так, зібрався там жіночий, материнський, сестринський батальйон під бригадою. І це хтось десь прочитав, а тоді ж таке неслося, що там самі лапали такі псо постійно і воювали з русньою, як дебіли, в коментах, в приватних повідомленнях. От. І хтось розніс, що ж, божечки, в 80-ки в аеропорту пити нема, їсти нема, голі босі. Ж кажу, тут зібрався перед частиною жіночий батальйон, там почали бомбити, то ми мусили, записали відео, що все добре, маємо воду, маємо що їсти і їбемо русню. Я так розумію, що в 2014 році ти фактично просто виконував завдання як на рівні зі всіма. Так? Звичайно. Та, і чекав, коли приїдуть кати і ще всякі штуки. Та я був звичайним, можна сказати, що я піхотинець тільки там з медичними навичками, і в мене є більше, ніж один ІПП. Ще з собою в сумці просто. Всіх було по одному там. І по одному джуту. У мене було там 5 джутів і 5 ІПП. Ну, прийшов потім час, коли ти вже почав виконувати більше медичні функції? Ні, звичайно, звичайно. Я перше пройшов, по-перше, в Естонії пройшов курси тактичної медицини натівські. От, дуже круті. От, я там прям дуже прокачав свої навики і офігел, що це, оказується, так можна було. І так працює воно в нормальному цивілізованому світі і в нормальних арміях. Ось. А потім після того вже почала більша ще допомога від штатів. І тоді, коли нам дали хамві на бригаду, то і дали медичні хамві. Ох, блін. Ох, я кайфанув. Вони прям дуже круті і були запаковані ще купою допомоги. Тобто там були прям, блін, теж такі класні. В Аміркосі взагалі все просто охрененне. Як ця, як посилка від тітки якоїсь або дядьки, бабусі з Америки. Та, на Різдво, та, таке все класне. От, і там були... Ну, реально курорт, де Арестович був неправий. Ну, все, підтвердив. Хочу виходити із хамбі, так здесь класно взагалі. В своєму домі жили. Там в хамбі все по-домашньому. Та бода, блін, ну, що в нас була ця таблетка, блін, в якій ніхера немає просто, блін. Кладеш носілки, їдеш, і якщо поки довезеш того бідного раненого, його там кидає, блін, по всій тій машині, а... Блін, там 4 місця для носілочок, там, не знаю, от ми були там в Пісках зимою, то там пічечка, все тепленько, тобто там включаєш, блін, там ще в футболках були зимою просто, ну, коли працювали з пораненими, от, і ніхто не замерз, тобто, ну, коротше, всі умови були для прекрасної праці і якісної. А оці госпітальєри, що це взагалі? Ну, ти розказуєш, що є в кожному підрозділі, а от госпітальєри, яку вони функцію виконують, чи як вони дотичні? Госпітальєри це чисто медичний батальйон, наскільки я знаю, я буду так в загальних рисах казати, там, бо я там з ними не... Ні, ми десь там пересікались біля Пісків, якийсь там теж був медичний батальйон. Це суто медичний батальйон, який... Це цей добровольчий госпітальєр, чи який? Ну, він колись був добровольчий. Чи, можливо, зараз його вже оформили нормально в структуру ЗСУ. Ну, бо зараз ЗСУ, також є добровольчі. Я ж розкажу цю історію, що в мене татові 60+, він полковник запасу. І якби, його не беруть, але в нього дуже велике бажання піти хоч кудись в ЗСУ. Його не беруть, бо він медик, полковник, і якби дуже складно, я правильно розумію? Тобто медика, полковника запасу кудись засунути дуже важко. Складно, тому що це... треба мати посади під то. Треба мати посади. Плюс досвід, якби в нього вже дуже давно нема, бо він ще звільнився до мого народження. Тобто це 30 років плюс. Але досвід в нього, який є, це те, що він був там, умовно, ліквідатором, коли там Чорнобиля, так? І от там він пробував десь, бо він каже, тато дуже добре стріляє, попри те, що в нього не ок зір, але він стріляє реально здорово. І от він вже хотів йти в госпітальєри, в добровольчий, для того, щоб там набути якогось досвіду, от якогось, так? Попри те, що в нього є високі звання. Він хоче двіжу просто. Він хоче двіжу, але це добровольчий, знову ж таки, батальйон. Я подивився про це і кажу, слухай, ти підеш добровольчий, там знову ж таки, там тебе сильно не ждуть. Я кажу, тобі щось там обіцяють, зрозуміло, там зарплати нема ЗСУ жодної, ніякої, та? Тобто тебе туди беруть, і ти просто виконуєш функції, і десь з'їздиш. Щось з тобою, не дай Бог, трапиться, ти навіть там не учасник бойових дій, та? Тобто, все-таки це залишається, я так розумію, бо те, що я дізнався, це залишається на якомусь рівні такого ще, от саме медична ця частина на рівні добровольчої. Так, от може це якісь інші, бо вони є, і там навіть якісь схожі назви, здається, в тих батальйонах. І от мені здається, що от ті от такі трушні госпітальєри, які вже там, вони ж давно вже існують, тобто це ще з самого початку війни, напевно. З 14-го року. От. І цей... то от вони, мені здається, вони вже оформлені в структуру ЗСУ. І тобто вони займаються, як нормальні медики, вони от є передова, вони трішки в тиловому районі, і я так розумію, що і вони налагоджують взаємодію з командирами підрозділів суміжних, які воюють на тих ділянках, і от допомагають, тобто займаються евакуацією поранених, доставкою їх в госпіталя, їх стабілізацією. Ну, вони підсилюють ті там лінії, на яких... Так, звичайно, ну круто, тому що не завжди є, ну, тобто, якщо, наприклад, от там стоїть там рота, та якщо, наприклад, часто на евакуацію потрібно виділяти там цілий БТР, наприклад, а це, виділити з роти БТР, коли там ідуть бої, це, багато, навіть там на пару годин чи там вивезти поранених. От, а коли вони можуть на ближчих підступах, скажімо так, от, під'їхати, забрати поранених і вивезти, і бійці займаються далі утилізацією русні, то це круто. І це, ну, спасає життя, бо ж перша година в нас найголовніша після поранення. Слухай, от ці кадри, там, коли дивишся, як наші наступають на Херсонщині, ну, це трохи страшно, та? Тобто влітають просто на цих легких бойових машинах, на Максах Про, на Хамві. На Максах Про, да, там. Ну, Макс Про, це ж є МРАП, так. Тобто в степу нашому більше немає жодної можливості якось по-іншому воювати. Це от просто всі вилітають піхотою, починають оточувати русню і її насипати. Так. Тільки швидкими рейдовими діями і штурмовими, тому що, ну, не знаю, хто от бачили відео, то це просто на ладоні. Я, чесно кажучи, жахнувся. Ну, типу, тут треба всім пам'ятати, якою ціною там дається той контрнаступ, бо, ну, це просто на ладоні там штурмувати, от умовно, там, якщо брати там якісь локації Лимана, то можна було нормально в тих лісах побудувати якісь бойові порядки, тобто колони, я в тому степу. Ти що побудуєш? Ну, ти там як на ладоні, тобто, тільки збереться якесь скупчення, по вас одразу насиплять. Ну, тобто, і тільки таким, ну, чесно, я так, цей... Просто шукаєш дерево, де хоч якось... Та, бачу, люди, ну, падають просто в якісь овраги, там, ну, коротше, там... Добре, якщо русня туди наганяє величезну кількість людей, вони, в принципі, теорії можуть довго ще це тримати. Тобто, за таких обставин. Та. Що там може бути геймченджером? Тобто, це авіація? Авіація, авіація дуже би допомогла. Та вона і працює, ну, тобто, але то, що в нас... Але величезна лінія фронту... Вона працює нон-стопом, але вона, ну, все рівно в нас її недостатньо, от, і... Та геймченджером що? Товсті ракети? Щось на Щекавецькому. Так. Будуть геймченджером товсті ракети. Ну от, не знаю, ну мені здавалося, що та й далі будуть, далі вибивання логістики, тільки так. Ну тобто поки не виб'ємо там логістику, то буде все тяжко. По Криму треба насипати. Та вже? Ще. Недавно попав на відео одного тіктокера. Вже весело. Коротше, він ходив по центральному, по центральній частині міста і мразував. І знімав пранки, як він ніби б'є дівчат по жопі, і там потім, типу, опускає руку, і ніби він собі витирає штани. Типу, імітує. Так, імітує. По жопі, так. Так, і потім я побачив пост, його наступний, де він розказує про якийсь пост, що хтось на нього, типу, налетів, що от він займається таким. Я знаходжу цей пост в Інстаграмі, і там чувак розписує, що так робити не можна, тому що багато дівчат зіштовхуються з насильством, а він цю проблему якби висміює, і тим, що він цю проблему висміює, типу, він це нормалізує в суспільстві. Ну і там приводить різні там статистики і так далі, різні коментарі дівчат, чому це, типу, не окей і так далі. І тут оцей тіктокер починає розказувати, апелюючи до цього чувака, що ти, звичайно, молодець, що зробив таке відео, зробив такий пост, але краще б ти написав за Оленівку чи за Азовсталь. Потім наступне те, що він сказав, що він це відео знімав, і пацани, які воюють, сказали йому: «Окей, клас, знімай далі». І мене це так тригернуло, тому що, по-перше, ну, типу, хто ти такий, щоб розказувати, кому що писати? Ну, типу, чувак хотів, написав, він може написати про то, про інше. Чого ти маєш взагалі комусь розказувати, що йому робити? Це перше. А по-друге, говорити, що якісь є чуваки, якісь, якщо вони сказали, то значить, типу, це все окей. І вони ще в ЗСУ. І вони в ЗСУ. Це, по-перше, маніпуляція ЗСУ. По-друге, в ЗСУ воює різні люди. Це може бути, не знаю, там, з різних оточень, умовно, з різних бульбашок. І не тільки воює, як сказав Женя, тобто є різні підрозділи, та, і не всі безпосередньо там на нулі, умовно кажучи. В тому числі там жінки, не знаю, якби він скинув якимось там воїнам-дівчатам, я би подивився, чи вони б йому апрувнули і сказали, да, молодець, знімай далі, нам тут на фронті так подобається, ми так дивимося, так кайфуємо. Так, ти наше натхнення. Ну просто, я не знаю. Саме заради таких тіктокерів, як ти, які у Львові ходять, знімають відео, ми тут воюємо. Ми знаємо, що ми переможемо, бо ми бачимо такі тіктоки. Мені це ще нагадує штуку. Я, вибач, збережи думку, просто там Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим», казав, що в нашому ППО працює дуже велика кількість дівчат. Вона просто подивилась це відео, яка ракета, хай летить. Надіюсь, цей тіктокер якраз зараз знімає відео в тому місці, куди вона летить. Куди летить? Хорошо. Пропускайте. І мені ще це нагадало чуваків, які от є паблік «Зручне місто», і вони завжди там кидають якісь там реконструкції і так далі. Ну, типу, щось там хороше в місті зробили, і вони, типу, кидають, зробили там, не знаю, умовно, частину вулиці Шевченка. І заходять от такі рагулі в коментарях і пишуть, краще би зробили там вулицю, не знаю, Грінченка. Ну, це взагалі, для таких людей зробили краще б генератор, і от він їм пояснює, що якщо вам не подобається то, там зразу, не знаю, там, краще б, хто вибирає, що краще, оце просто таке. Для таких людей створили Фейсбук. Бог людям дав інтернет, тим часом люди. Ось так, будь ласка, це всі мінуси демократії і можливості вільно висловлюватися в інтернеті. Слухай, так ще є інші люди, ще є категорія людей, яка прийде і скаже, як зробили вулицю, йде війна, а ви вулицю робите. А потім та ж людина пише, в мене яма на вулиці, відпало колесо, знаєш. До речі, дивіться, яка яма. Так, просто спілкувалися з людьми зі Сходу, з Донеччини, дивився відео, просто, по-перше, відкрив для себе Донеччину з нового боку, зокрема, там, звільнені території, там, де лиман, там прекрасні ліса, озера, ріки, там проводили регулярно різні там змагання з пляжного футболу, тобто, дуже красиво. Це ж район Святогірська, там якраз завжди різні екскурсії. Так, тобто там якраз бази, і от люди, навіть там мої друзі кажуть, що от дитинство вони проводили там, не знаю. Коротше, перлина Донбасу. Ну так, вони ж там це завжди. Такий Трускавець, у нас тут Святогірськ, так. Тому от вони показують просто дороги, інфраструктури, наскільки там все зроблено, навіть зараз під час війни, як там працюють комунальні служби, і от розповідають про те, наскільки є важливими дороги, логістика, яка, в принципі, запустила зараз цей ланцюг, який дозволяє, по-перше, довозити туди багато продовольства, речей, волонтерити, працювати магазинам навіть під час війни. Ось, і, тобто це небо і земля, і це якраз для тих людей, які розповідають про що для кого робляться дороги. Я вам розкажу страшну таємницю, що дороги на Донеччині робляться навіть зараз. Ось коли ми з вами записуємо подкаст, і це чудесно. Я згадав дуже сильний ПСО перед війною, коли показували, як буде йти наступ. Оці карти показували. По охуєнним дорогам. І казали, що Зеленського зробив дороги, і тепер буде наступ через ці дороги. Відкрив руснів всі дороги. Давайте просто переб'ємо всі дороги, закопаємося в болоті і назад поставимо туалети з дерев'яним очком. Порохоботи не втомлюються просто. Прекрасні люди, насправді. Добре, що вони є. Це просто вічний генератор такого теплопотоку. Тепло? З душком, з таким запахом. Слухай, після війни, ми завжди в кожному подкасті говоримо після війни це насправді буде проблемою, тому що правильно балансувати і навіть зараз говорити про те, що та армія – це мільйон людей, абсолютно різних, з різними досвідами, з різною біографією, з різним баченням життя. Це зеленоботи, порохоботи, ті ж самі. Ну, тобто, от, наприклад, історія. Я був у Києві, і сидять військові, один з військових сидить він на підпитку, до нього підходить бармен, і до військового на підпитку, і каже, що ну, от мені дали повістку, але я, типу, не хочу йти, я, типу, одну повістку пропустив, що мені робити? От, і це каже, да, типа, насрать, блядь, на цю повістку, пропусти її, вообще, та, типу, що зі такого? Ну, і бармен каже, там, ну, мені соромно, от ви військовий, а як це буде? От, бо він розповідає, що йому прийшло на його адресу, а це десь там, не знаю, чи він здає в оренду цю квартиру, чи що, йому просто показали, він каже, що я її не взяв, цю повістку, от. Типу, пропустив, що зі мною буде далі. І от бармен, власне, приходить до того, що він говорить військовому, ну, типу, я якось себе так відчуваю, що я не взяв цю повістку, що не йду служити, а ви от служите. Він каже, да що це, да у нас, смотри, блядь, у нас циклопрезидент, блядь, Зеленський трус, блядь, вообще, це позорище просто, кончене, що ти вообще нормальний пацан, от, якщо у нас президент такий дебіл, то що вже говорити. І мені стало просто дуже максимально погано в цей момент, але потім я подумав, що ну, в нас армія така всяка різна, і служити насправді теж дуже важко, тому що треба так, знаходити в підрозділах спільну мову, а деколи просто виносити все за дужки, ні про що не говорити, просто їбашити русню і потім давайте розберемося. Тому не треба, ну, тобто, з одного боку, ми повинні говорити і наближати нашу перемогу, ідеалізувати ЗСУ, а з іншого боку, розуміти те, що всі ці люди, вони залишаються людьми зі своїми думками і, ну, може дійсно комусь із ЗСУ, хто фігачить там жорстко напередку, реально заходять такі приколи, ну, типу, це нормально. От була ситуація там декілька тижнів тому, коли усунули директора книгарні Якабу, бо він там відпустив якийсь сексистський жарт, хоча насправді він, типу, нормтіп, він не є якийсь сексист, і він вибачився. Його затравили там на Твіттері, зразу твіттерські зареєструвалися на Фейсбуці, прибігли на Фейсбук, йому напіхали. І чувака усунули, дуже жорстко його забулили, і я дивлюся, і такий не розумію, ми живемо в країні, де виходить Арестович, якого там дивляться мільйони людей. І він такий каже, ну, типу, там, ну, спрощу, там, ну, хто такі баби? Ну, баби, баби. Бабам взагалі не місце в армії, баб треба вигнати на кухні, блядь, робити борщі. Взагалі це чехли для пісюна. Усунути, ну, типу, і Арестовича не можуть закенселити. Тобто кенселять якихось таких людей, от можуть нас з вами, та, от, на кого зубів вистачає, чувака там з Якабу, з книгарні. І мені, знову ж таки, з іншого боку, мені шкода цього чувака, тому що, ну, він вибачився, вийшов, так, каже, я вибачаюся, мені дуже шкода за це. І його далі продовжують, типу, ну, чого ви ще хочете? Якщо людина вибачилась, пояснила, і це досі не аргумент. Та вони хочуть крові. Хочуть голову на піку, правильно? Так, голову на піку. І це теж якийсь абсурд. Тому, ну, справді, може комусь з ЗСУ і зайшов такий прикол, ага, от, не треба ідеалізувати, є там, напевно, і сексисти, і також люди, які там кажуть, дівчатам, які з ними працюють разом, кажуть, та йди на кухню, що ти тут тусуєшся. Військовому гуморі приділів просто нема. Ліпше твіттерським взагалі їх не слухати, так? Там немає стопів і будь-яких. Просто кажуть, закенселити Арестовича, як це? Ну, типу, це нереально. Його і так кенселить якась частина аудиторії, просто є інша, яка його дивиться. А, ну, типу, усунути його з посади, з якої посади? Ну, типу... Позаштатний радник Ярмака. О, яка посада! Позаштатний. Та нічого не знаю. Ну, його можуть максимально прибрати, принаймні, з простору, де він виходить, так, на якийсь простір, ну, і говорить, що я там радник президента, умовно. Офіс президента може в нього взагалі відкараскатись, що він навіть там не позаштатний радник. Ну, да, це крінж грьобаний. Максимум можуть сказати, та. То, що він там мєлє, це все. Не ну, це його позиція. Може, він якось їм корисний, тому вони його і не... Ні, ну, то очевидно. Ну, да. Бо, в принципі, на що він їм ще. Тому, блін, ніхто не ідеальний, але в нас є суспільство, у нас є дискусія, в нас є класні заруби, у нас є безліч людей, які зараз... Тероліфан срач. У нас є люди, які кажуть, що не називайте русню підерами, тому що це гомофобія. Якщо ви говорите підери, то ви гомофоби. Ні, русня підери в найгіршому значенні цього слова. І зараз прийдуть в коментарях і напишуть, нема найгіршого значення цього слова, тому що ви пережитки минулого, тому що це слово, яке пов'язано з геями. Ну от, прочитайте цей коментар. Прочитайте цей коментар, а я скажу ще раз. Русня підарів. Ви відхрещуєтесь від слова підари, чи ви його переймаєте собі? Якось же треба приділитися, чи що? Але це класно, в нас іде війна. Ні, ми, це типу... дойоби з нічого, але це прикольно. в нас війна, в нас нібито мало би бути тоталітарне суспільство, бо в нас накладені обмеження. І попри те, в нас там працює видання «Страна». Та. З хрена, типу, та. Але в нас працюють оці всі інститути громадської дискусії, і всі, коротше, продовжують далі рубатися, висловлювати свою думку, канали працюють, попри те кричать, нас щемлять. І все це працює. І це десь також дуже добре, що ми знаходимо в собі вміння, сили тримати баланс, давати тягла русским, виглядати перед вестернами білими ангелами. В себе комусь піздюлі давати теж. І ще легесенько замішуватись між собою і писати 3 бика, коли ви згорите в танку. Так, сільські тривоги. В тебе нічого не було за цей час? Було. Давай. Але там ще цікаво. Давай я тоді розкажу. В мене були сільські тривоги. Настав мій час. Було це на День Незалежності ще. Тобто 2 роки тому, да? Коли це було? Дуже давно. Ще коли війни не було? 2 роки тому на День Незалежності. Вже бомбили Львів. Та ні, я кажу, я в часі просто вже гублюся. 2 місяці тому. І ми з Діаною вирішили, що треба десь поїхати на День Незалежності, щоб десь де село, де спокійніше. Ми не чекали, що там щось буде, якісь прильоти, повітряні тривоги. Думаємо, як завжди, і псошка. І поїхали на Полтавщину, Миргородський район. І починається тільки 24 число і тривога за тривогою. У нас тут такого вже не було на заході України вже дуже давно. І, в принципі, ще я такого не попадав, що просто була тривога за тривогою. В цей день було щось чи 12, чи 13 тривог. Але відключалися, але потім знов включалися. І потім знов. І перерва була дуже маленька. І це було весь час... Нашу то включили. І таке враження було, що просто ця середа, вона постійно тривала. І от вона як зарядилася десь там 23 числа з вечора, вона постійно всю ніч тривала. І десь 6 ранку, я бачу світло дуже, я думаю, треба закрити на балконі. Світло дуже. Щось от думаю, треба щось типу закрити вікно. Я йду до вікна, і в цей момент, чіткий прильот, просто прильотіще вже такий, я думаю, нічого собі, типу, куди, що, де. В Миргороді там є взагалі, там військова база, аеродром там є військовий, так? Все сказав, всі позиції. Так, їх ж ніхто не знає. Камон, да. Для чого я це зробив? Русня подивиться, Бункерний. Мені ще сказали, що в той день рух вирішив зіграти матч, я не знаю, на що вони сподівалися, і це ж тоді вони зіграли щось там, не знаю, 6 годин матчу. Так, це був найдовший матч в історії світу. І я з чого кажу, бо там вже били по цьому аеродрому, тобто раніше там обстрілювали Миргород, я думаю, скільки вже можна, вже обстріляли, ти що там вже того Миргорода. І я думаю, знову прильот, що по Миргороду, чи що? І я виходжу закривати вікно, а це просто приїхала сміттєва машина забирати сміття. І трохи стукнула пачком. Я вже встиг всіх вже в 6 годині нашугати. І це було дуже смішно, бо сидимо ми десь за деякий час, і приходить сповіщення, це ДСНС, що там прильоти в Миргороді. Я такий вже сижу і нічого не чую взагалі. А насправді десь зовсім близько біля нас, там біля 8 кілометрів, може пам'ятаєте, там прилетіло, коротше, по якійсь сільській дорозі. От йде дорога на Миргород, і там, коротше, просто по ній реально вдовбало, і от, коротше, така вирва величезна, і ми потім просто їхали. І там, повезло, що люди добре поставилися, правильно поставилися до повітряної тривоги. 24 число, нікого не було, напевно, всіх також так замахали. Ніхто не виходив сміття виносити. Так, ніхто нікуди не поїхав, і нікого не було, і просто випалені ці всі дерева, дорога, і, коротше, така величезна вирва. Тому сільські тривоги в черговий раз рубрика себе виправдала і довела до того, що треба сидіти вдома. У мене теж є, це тепер вже появилися, бо я ж то в селі живу, у мене теж появилися сільські тривоги. І, боже, я не знаю, напишіть теж там в коментах, у вас таке було чи ні, я не знаю. Я так в 3-поверховому будинку живу, і, коротше, ладно, що ті всі рази, ці 2 дні останніх, ну, реально ж, блін, зранку і там по 5 годин тривоги, і плюс прильоти, і це все. Просто йде тривога, і якісь чучела там знизу починають щось в квартирах в себе стукати, гупати. Тільки це сказати. Бля, ну горіть в пеклі, ну чесно, я не знаю, ну настільки так висаджує, блін. Ну, де ще постільки, ще півбіде, ну, блін, дружину, типу, сильно висаджує, знаєш, бо вона там, блін, від кожного звуку шарахається. Я то вже розумію, типу, що то, ну... Дурила. Що то дурила, так. Що то або дурила, ну, або то дуже далеко. Десь дуже далеко. От, тому, блін, ну, я не знаю, типу, ну, ремонт ще, блядь, зробіть, ну, вже що? Ну, такий повноцінний, що ви там щось постукали тільки. Давайте вже ремонт робіть під час тривоги. Це ж прикольно, що ці вхідні двері, вони ж зазвичай на цьому, на... Як це називається? Домофон? На домофоні, так. І вони такі дуже, дуже мощові, і вони там вже, якщо гепне, то вже в натурі обісрешся. Але прикол в мене в тому, тому що... Вони нормально закриваються, коли є світло, тому що там вони ну, на якомусь магніті, і, відповідно, вони закриваються, і там є електрика. А це не було світла. І типу всі отак, як прохідний двір, не треба нічого не прикладати, ні цей, тому що світла нема. І вони так губ. Я такий, ну йо-моє. Ще й мужики, які стояли, це знову під вікна. Ракети не ловили. Я не знаю, ну стільки... Ще й така довга тривога, і думаю, звідки у вас стільки цього усічивості там стояти, та вже не знаю, десь перемістіться. В мене може... то саме. Я тільки виходжу на перекур, тривога, ну просто всі сусіди зібрались і всі на вулиці. Бо ж погода хороша. Мені ще подобається те, що Северин каже, що типу всі дома-дома прилітає і всі вибігають на вулицю. Та вже прилетіло, ну вже все. Ну цього давно не було, та? Бо вже всі забили на тривоги. І от прильоти знову нам нагадали березень-лютий. І це от тільки вибух. Зразу з'являється купа людей з дітьми, вибігають. Спочатку собаки. Да, собаки. На розвідку. Собаки найменше шкода. Потім вже з дітьми виходять, дивляться, о, горить. Постояли, розійшлись. Тобто вони стоять біля підвалу цього пресловутого. Постояли, пішли назад. Знов другий прильот, вони знов виходять. Ну, тобто, а логіка яка? Ви хочете дочекатись ще одного, типу, наступного прильоту, щоб його побачити? Чи як? Ну, що вони хочуть бачити? Від диму покайфувати. Дим. Люди не йдуть в підвал, не сидять вдома. Сидять на вулиці з дітьми і дивляться. Ну, що це? Наступного разу дійсно треба на колонці включити пісню «Дим». Я дивляться, що? Це віра в ППО, але ну, що це за віра, якщо ти бачиш, що прильот відбувся? Так. Це цікава, до речі, штука. Я думаю, що це такий тімбілдинг якийсь, напевно, в домі. Воно таке, я дивлюсь, люди. Місяці вони скоро там стіл поставлять біля входу. Ну, іменно біля входу, не в самому сховищі, а біля сховища. До речі, це дуже новий абсолютно був досвід. Оце коли прильоти 10-11 жовтня. 10 жовтня взагалі у Львові ж прилетіло, зокрема, біля нас. Тебе перший досвід, коли з вікна видно. Та, нарешті вийшов з бункера на кухню. Вдихнув димку. О, харит. Я питаю, де прильот? Ти кажеш, по мені. Так ти просто на тому і на вулиці не виходиш, бо у тебе з вікна видно. Абсолютно. Наш мені на вулиці виходить. Забули людей, які дивляться на вулиці. Балкон маєш? Що, дурачок, чи що? Я пішов з вікна подивився, файно? Сітка москітна стоїть, все чудесно. Ну, все прекрасно. І Львів, він такий, в принципі, десь, знаєш, вернувся в еру цього середньовіччя. Не було зв'язку, ну, тобто, навіть жорстко, зателефонувати не можна, ми з тобою навіть не могли нормально зв'язатися, десь пропадав зв'язок, тобто навіть Edge не було, ти дзвониш до когось, я дзвоню до батьків, не можу додзвонитися, просто кажуть, що абонент недоступний, хоча вони були потім в мережі, як з'ясувалося, і радіо не працювало, тобто, тільки оце, от, знаєте, оцей от звук у бабусі на селі, оцього радіо Незалежність, чи якесь таке оце державне радіо, у мене на FM, я його чув, але... заставка просто, ну, типа мелодійна заставка просто. Ми крутили якраз радіо, і вона почала десь грати. І я такий, це воно. Тобто це радіо якесь Незалежність. Це ж воно. Ми його знайшли і шипіло дуже з перебоями. Тобто це інтершум був такий жахливий, але працювало оце от єдине одне радіо. Але щось говорили? Але взагалі не було. Ну, тобто дуже поганий був зв'язок, навіть радіо не було. Т2 не працювало, тобто в кого не було доступу до інтернету. Ну, інтернету, відповідно, нема, бо світла нема, багато в кого води нема. І все, місто померло, типу, насправді, тобто на щастя, там, на короткий час. І я пішов до мами, по-перше, замаячитись, бо мама вже, напевно, також повністю посиділа. По-друге, ну, дізнатися, що в них там. І я поки йшов, тут невелика відстань від мене до мами. Мене по дорозі двічі зупинили. Одна жіночка зупинила десь років 50 і питала, що відбувається, чи є повітряна тривога взагалі. Ну, да. Бо ж другого звуку не було. Чути, оскільки немає світла сповіщення. Дивно, що не питала, чи білоруси не пішли. Ще. Ну, вона це мала на увазі. Я думаю, ну, вона, в принципі, я для неї було як джерело інформації. І я їй щось намагався розповісти, що я знаю, бо в мене час від часу через Edge, типу, провантажувався. Проважалось, так. Та, Телеграм, якісь там новини раз там на 15-20 хвилин з'являлися. І потім якийсь мужик ще до мене підійшов, також років 40, не знаю, може він там телефон в ломбард дав або що, але ну, очевидно, що він теж нічого не знав. І питав, що там, як, коротше, все нормально, тримаємося, да, давай, удачі. Тобто людей спрацювала оця комунікація. І комунікація люди, пішла, видно та. Було, та, що вони, от, їм бракує інформації, люди спілкувались між собою, тобто прям класно. Ні, ну така, типу, блін, мощна ізоляція відбулася, насправді. Та, на деяких районах не були, ну, тут не було світла, були закриті там маркети, міні-маркети, працювали от кіоски. Я в мами був, працювали кіоски, було темно, і люди вихапували все. От все, що було, прибігали, ну, морозильник, там ж він не працює, і люди навіть морозиво там брали печиво там кілограмами якимись неймовірними. Хліба не було, води не було, люди от натовпами просто в цей один кіоск ламаються і беруть будь-що. І я думаю, бляха, будь здоров. Чиста правда. Я думаю, якщо б це було 24 лютого, це був максимальний колапс. Тобто нам ще дико пощастило, от, що Русня безтолково максимально випускала там свої ракети, чи випускала ракети і думала, що вбиває наше ППО і авіацію. Вони все безтолково роблять, тому тобто, знову ж таки, в тому плані нам пощастило, бо люди вже навіть на 8-й місяць війни, хоч вони собі згадали оцей лютий березень, але знову ж таки в окремих мікрорайонах, принаймні, оця паніка відчувалася. Угу. Я не знаю, що був 24-го, якби так попало. Просто уявіть собі цей. Ну, тобто ти дізнаєшся, що війна почалась, і тобі просто відрізають ці комунікації. А тепер уяви себе, що ти в якомусь Херсоні, та? І мало того, ти бачиш танки ворожі в себе в місті, і та, що тобі робити? СБУ пішло, поліція пішла, ЗСУ в місті немає. То знову ж таки, це от продукт тих наших людей, які виходили в перші дні, в перші тижні там, на Майдани, на площі, і там лягали під русню, під бетери, під колеса. Та немає взагалі нічого, ти закритий, ти фактично в вакуумі живеш. Або потім, оп, включаєш телек, а там руснява шалава з телека прийде, куди там знаєш, там оця от якась там... Яка була, з новин. Оця з новин, що та шукала пацанів, яких порно на телефоні, і вона вже віщає за русню. Тобто... Це... Блядь, вона от може якраз. Я, до речі, от в зв'язку з тим, бо я собі хочу ще добити цю от тему, бачу зараз дуже велику кількість людей, які женуть на білорусів і кажуть там, ну, в цілому про Білорусь як про націю, та, як про русські, кажуть, там білоруси нікчемні, тварі, коротше, вас треба там добити і так далі, ви там не боролись за себе. Ну, це або якісь малорозвинуті люди інтелектуальні, які, ну, там, не знають чи не цікавились історією Білорусі, тому що білоруси в 90-х двіжували проти Луки, вони двіжували в 2010 році, в 2020 році. Ну, хотів би їх запитати. Та от білоруси до нас приїжджали, нас підтримували часто на революціях. А ви їздили, тобто ж допомагали білорусам? В нас навіть, щоб ми зрозуміли, що нас навіть влада не підтримала санкційно Білорусь. Та? Тобто ми купували в них дизель, купували паливо, купували в них там молочку, фермерські різні вироби, помагали фактично режиму Лукашенки. І курва пиздаті тепловізори. Да, і, та, білоруси програли, але вони не русня. Білоруси постали, білоруси рубалися. Та, вони програли, тому що ну, в Лукашенки на ставці дуже багато варварів, які просто прибили цю революцію, головних пересаджали. Ну, там, в принципі, головних не було, так? Тобто це був спонтанний, в них немає лідерів, їх вже давним-давно всіх пересаджали, розстріляли. І тепер ці люди хейтять від білорусів. Білорусь в окупації. Ви хейтите наших людей, які перебувають на Херсонщині, на Запоріжжі, також там безліч наших людей, які перезаджали, які сидять на підвалі, яких знищили. Коли ми ще зайдемо на ці території, ми їх звільнимо, побачимо, скільки всього жахливого там відбувалося. Тобто білоруси живуть от в такій самій окупації. Тому я трохи відчуваю сором за цих людей, бо до них приходять деякі, зокрема, білоруси, які там, ну ми знаємо, що теж воюють за нас зараз і кажуть, що, ну, типу, взагалі, тут, може б ви спустилися до контексту і щось би почитали трошки про протести в Білорусі, ну, і ці їх зразу банять і кажуть, ну, бо це, я маю на увазі, це людей, які в нас мають якусь важливу думку, які там мають велику кількість підписоти десь чи на Ютубі, чи на Твіттері, вже таки неодноразово чув, і мене просто від того трохи підгоріло, бо це такий сором. Да, я якраз ще хотів добити за оце відключення цих всіх комунікацій, да? Ну, але, ну, бачите, який це дає ефект, і насправді це ж війна майбутнього. Ну, тобто, але мається на увазі не дебілів, які ракетами, типу, по цьому, а мається на увазі саме от... Кібервійна, засобами військовими, де вирубається все нахрен, просто електрика, не ракетами, типу, а вирубається електрика, інтернет, і уявіть, що типу відбувається, ну, з країною, яка, ну, та, але типу, ну, коротше, в глобальному величезному масштабі. Така собі типу, кіберядерка, от. Ну, це насправді цей майбутня війна США і Китаю, тому так, ми не думали, дякуйте за спойлери. Ми і думали, що воно так буде 24 лютого, так? No. Тобто всі от ті, хто собі уявляли Росію там як супердержаву, що вони там втрутилися в американські вибори, що вони можуть, вони ж там також розказували в себе на пропагандонських каналах, як вони легко зараз там захоплять Прибалтику, ми там робимо маневр, заходять реби, все глушать, і вони навіть не знають, і ми вже взагалі взяли в Варшаві і повісили свій триколор, а вони навіть не знали і нічого не чули. І ми там красиво поработали. І це, до речі, влягалося також от, в цей момент, коли ми відключалися в ніч на 24-те, теж співпало, що ми відключалися від російської і білоруської енергетики і переходили на західну. І якраз співпало, що в цю ніч вони пішли і якось... Ну, тобто був логічно наслідковий зв'язок, що це так воно, власне, і буде, так? І вони зможуть це перехопити, десь заглушити нас, але, ну, на щастя. Я сподіваюся, не співпало, а це зроблено було логічно і правильно перед війною, відключитися, типу, від... Та, я маю на увазі, що співпало те, що ми відключилися, і вони пішли. Тобто, була така думка, що вони якраз в цей момент зроблять кібератаку, зможуть там, значить, переключити якось там трансформатори, ми лишимося повністю без світла, без енергетики, і от якраз цей момент нас захоплять. Ну, але маємо справу з варварами. Але не сверхдержава, ніхера, тому... Всі мінуси мають свої плюси. Так. Дякуємо прапорщикам Спіздяєвим. Що вони працюють, і кожен з них теж маленький герой України, який все там пиздить, тотальна корупція, тому отак. Давай, Женя, тако. Є дві точки зору. Перша, це, коротше, ми ще навіть на середині війни. Війна буде довго, ще буде гірше, потім ще гірше, потім дуже погано, а потім ми переможемо. І друга точка зору, що все, вже ракети закінчуються, війна спадає, мобілізація не допомагає, ми, коротше, перемагаємо, заходимо в Крим і взагалі випалюємо всіх русских. Який сценарій? Где-то посерединки зайдемося. Ні, не посерединки, а він один і єдиний, що буде гірше, буде гірше. Буде гірше, дякую. Так, але потім стане ахуєнно. І ми переможемо. Думаєш, що може бути гірше? Буде от гірше, але обов'язково буде краще. А ти не думаєш, що може бути якісь такі от різкий, от, що все повалиться? Може все. Типу, було гірше, а тут так раз. Ну так, а я ж про те ж говорю. Ти ж мій концепцію підтвердив. Ти кажеш гірше, а потім, а я кажу, буде гірше, а потім так раз. Ну так, в моїй версії теж може бути раз. Тобто може бути гірше і раз. Так, звичайно. Так, це як аналітика. Ще можу от по ядерці дати аналітику. О, давай. Що того не було. Ядерка або уїбе, або не уїбе. Дякую. І русні пизда. Тобто при будь-якому варіанті. Так, ні, ну це... Що би з ядеркою не було? Ні, тут уже... Ми вже давно пройшли ту точку, коли могла бути нам пизда. А тепер уже не буде. Ну і давно вже не буде. Тому, будь ласка, не скуповуйте весь хліб, воду в магазині, бензину на автосаправі. О, до речі, дай вже ще два слова. Блін, теж після... Було в мене, знаєш, півбака соляри, блін, ну, ще до цих оцих всіх приколів. Я собі думаю... Завтра їду на заправку. Ну от, бо вже треба, блін, знаєш, відтягую. Тут же ж оці, типу, тривоги, це весь двіж, ну, півдня тривоги. Думаю, ну, блін, все, ну, так кінчиться тривога, та їду на заправку, типу, знаєш. Та що ти думаєш, блін, приїжджаю, уже колея, типу. Потім ще в Телеграмі дивлюсь, ну, водії не створюйте, типу, цей. Ну, блін, ну, я планував, типу, знаєш, ще до того, типу. Але вже все, вже колея, коротше, паніка. Робити. Треба було написати, де роздають поїздки. Що за... Блін, я не знаю, чи це ще актуально, чи це живе ця тема, я не знаю. Це не так, ти береш, мусиш мати завжди з собою стосик такий паперу, просто виходиш з машини. І починаєш щось писати. Все, дивишся, як розмоктується, собі під'їжджаєш. Дав форму з собою, та й все. Тебе ж є форма? Звичайно. Так навіть не треба форми, мені здається. Ні, ну це було б на вірочку. Так, можеш брати свою цю дурацьку шапку, ти вже в ній як воєнком будеш оглядати. Але в нас майже завжди всюди десь є військовий, ти просто підходиш, кажеш, типа, давай розмокчим то все. І заправимося нормально. Просто даєш йому цей стос, кажеш, пиши, просто роби вигляд, що ти пишеш. Та-та. Але слава Богу, бо вже так їхав сьогодні і боявся, думаю, блін, ну буде вже сьогодні чи ні? Слава Богу, нормально на заправках вже. Ну, бо є світло і є інтернет. Та-та-та-та. Слава Богу, слава Збройним силам України. Донайте на... І слава фахівцям, які вчора так швидко зафіксили цей... мережі у Львові. Та взагалі, типу, комунальники оці всі, це теж, блін, такі міні-герої, ой, не міні-герої, вибачте, а нормальні герої, які, чесно кажучи, от їхня робота там герої, далеко не помітна. Та, ти сидиш, типу, опа, світло дали, блін, але це ж, ну, настільки, типу, от, крута робота. Кайфанув від оцього в Дніпрі, як роздовбало було просто... Та, ти що? Філатов на наступний день, русня сосать. Тут все, бля, гладенько. Красава. Я зайшов одразу в коменти, і там люди пишуть, а це фотошоп чи в реальності? Ну да, не віриться насправді. Не знаю чому, просто от в мирний час, мені здається, що як була би вибоїна, просто вона би там була в Дніпрі просто місяцями. Колеса би там губили, Треба доказати. Русні. Так. Блін, я ще просто це згадав, типу, за, блін, оце дороги, за мерію. Я просто пам'ятаю, як ще десь так от в березні, напевно, так чи в квітні, плюс-мінус. І от прилітає мені TikTok, типу, Терехова, знаєш. Я так офігел, типу, ну чому, типу, знаєш, прилітає мені TikTok Терехова, коротше, він в цьому, в цій касті будівельній, на оцій асфальтоукладочному цьому авто, і сидить, типу, закатує асфальтик, все рівненько, типу, ну, блін, ну, прикольно. Типу, та це він в Дніпрі закатував. Я такий, чесно, так кайфанув, типу, блін, ну, типу, ну, круто, типу, знаєш, ну, типу, що все відновлюється. Ну, і зараз, от, ну, там, мене кум зараз в Харкові каже, блін, ну, все файно, прибрано, теж, типу, теж комунальники, ну, всі працюють, тому... Офігенно. Круто, це найбільш чудесні люди. Насправді вони не мають своїх подкастів, на жаль. Да. Не мають SMM-менеджерів, не мають комунікаційників і піарників. І тік-тока хоча б. Ну, може, хтось додумався вже. Я думаю, це би стало зразу мільйонником. Да. Просто собі уявити, та сидимо, от такі абсолютно нікому не потрібні люди, як ми, чекають, коли відключать інтернет і світло. Да. Не могли би в лайві розказувати. Чому так довго, і там десь інженер каже, вибач, зараз я докручу тут. Ні, реально, от я вже маю от готовий TikTok, да, типу, все підфіксили, і, блін, інженер такий, типу, просто, блін, TikTok на мільйон. Інженер такий стоїть, зараз у всіх буде світло. Ти кнопочку ляпс, і такий у всіх, типу, фу, все, весь Львів, типу, засвітився. Знаєш, круто. Ну, да. Ще якусь таку музичку, щось там про лайт. Офігенно. Ну. В принципі, ці такі відео в тік-класі залітають, от, якщо от хтось щось робить, наприклад, там, не знаю, підкови, типу, забивають коням. Ти ніколи це не робив, не бачив, тут ти в тік-класі просто робиться? Мільйони відео, які набирають там по мільйону переглядів. Просто чувак, типу, стесує, як, ну це я не знаю, як правильно назвати, там, ніхоть коня, умовно, типу, а-ля. І набиває, ну, типу, і набиває, як це? Підкову. І це взагалі, я не знаю, я так дивлюсь, ти просто заліпаєш. І так само там, не знаю, інженер щось такі там крутить, переставляє, це ж цікаво. Добре, що вони цим не займаються, а працюють кожен день. Комунальники, тіктокери. Може, хтось десь подивиться, знаєш, зараз наше відео, і ти побачиш там вакансію, і тебе візьмуть тіктокером. І ти будеш їм це робити. Або світло буде на годину довше появлятися, бо він в тіктоку розбирається, як то зняти. Я вже просто бачу цю ситуацію, де Романа наняли там якийсь обленерго СММ-ником. От тільки тебе ще там не було. Ти дотичний до всіх проєктів. І він підходить і просить там інженера, що це щось на камеру зробив. Що йобнутий, блядь. Та-да, там такий дядя Вася. Нахуй звідси. Що нахуй звідси, блядь? Блядь, заберіть його нахуй. Заберіть за дурила, блядь. Ти не мішай робити. Ой, добре, закриваємо вже ті ротяри. Закриваємо ротяри, дякуємо всім нашим героям. Дякуємо вам всім. Дякуємо героям, дякуємо ЗСУ. Та, насипайте кошти підтримки, підтримуйте наш канал на Патреоні і все буде ЗСУ. Насипте нам лайки, коментарі і донати на 80-ту бригаду. Так, дякую.